українські збройні сили, які належним чином будуть відповідати всім відповідним категоріям, які є у провідних державах світу. А тому до вас звертаючись ще раз, слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! І пам'ятайте, я хочу сказати три постулата для наших можновладців і взагалі для всіх державних структур і політиків.